Вітаю вас, друзі, як завжди, по цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні буде безумовно така. У нас сьогодні дуже крута гостя, людина, яка сама собі придумала, друзі, так би мовити, визначення. Це, погодьтесь, викликає повагу, тому що як ти просила тебе, артоглядочка? Ні, ну хоча артоглядочка, це ж нормально звучить, правильно? Нормально звучить. Ну це, будеш артоглядочка. Тим більше, це ти і придумала. Насправді. Коротше, друзі, насправді, без жартів, найкращий культурний журналіст України, людина, яка пише колонки, в які боїться попасти будь-яка істота, яка існує в кіно, культурному, телевізійному середовищі, бо вона знає, якщо потрапити на ікла, чарівні такі ікла в тигровому окрасі цієї пані, вам срака. В общем, Лена Чеченіна, добрий день, пані. Привіт, Лена. Богдан, леопард. Почекай, леопард. А тигр і леопард, вони це то полосочки. Це різні тваринки. Більше того, я купила собі недавно пальто, яке підійшло б мені під мою сутність. Mm-hmm. Воно із змії з пітоном, і я продавчиням доводила, що це не жираф, тому що вони жирафа переплутали із пітоном. Тому ви знаєте, анімалістичні принти — це дуже складно. Це потребує, знаєш, нового рівня аналітики, напевно. Блін, пітон, йовай! Наступного разу прийду до тебе в пальті з пітона. А крокодил коли буде? А крокодил, до речі, є в мене, сумка є. Лена, в мене все є. Ти точно культурний журналіст? Точно. Крокодилове взуття? Коли мене остаточно всі зненавидять в культурно-серіальному нашому виробництві, я перейду на фешн-журналістику. Блін, йо-моє. Ну, я, звісно, хотів би зараз відвісити якийсь сексистський жартик. Ну, ладно, я не буду цього робити, бо що Лена з цим бореться. Але робить це елегантно. Коротше, ладно, жарти жартом. У нас сьогодні є про що посратися, є про що не посратися. Але спочатку розпочнемо з дійсно хороших новин. Справа в тому, що от насправді Україні більш за все, от, на мій погляд, бракувало хорошої такої якісної, як би сказати, критики того, що відбувається на телебаченні, в тому числі і так далі. Бо ніхто цим нормально не займався. Ілена запускає новий сайт. Правда? Подейкують, це правда. Ми вже починаємо його готувати, закінчуємо його готувати. Йдеться про сайт Детектор Медіа, про ресурс, який давно існує, який дуже авторитетний серед медійників. Людям, які в медіа не працюють, скажу, що це сайт, який пише про медіа, про роботу медіа. Ось, і, власне, там є... І підбирає найгидотніші фотки твої завжди, друзі. От я не знаю, чому, ти знаєш, можна буде, якщо про тебе буде писати цей сайт, вони спеціально нариють фотку, де ти забуханий, немитою головою. Фотка 20-літній давнини, ти сам, вони її знайдуть, друзі. І скажуть, вам не нравиться фоточка? Ну, хорошо, ми поміняємо, не вопрос. І знайдуть таку ж саму ще одну. До речі, я собі дуже подобаюсь на відео і дуже не подобаюсь. Боюсь на фото, при тому, що з самого раннього дитинства, і мені будь-яка фотографія, яку б не підібрали мої колеги для якогось матеріалу, завжди буде здаватись гидотною, тому я тебе тут розумію. Але йдеться про те, що на Детекторі Медіа є багато різних підсайтів, там, які займаються конкретно дезінформацією, які займаються там дослідженнями. І ось ми будемо запускати підсайт, який буде займатися таблоїдом. На Детекторі раніше були два таблоїди, вони були легендарні серед медійників. Це вони називались Дуся, і називалися вони Медіаняня. Так, і це було ще. Знаєш, як назвати? Медіа. Зірочка Ляді. От як треба було назвати. Такі були варіанти, але так хотілося б без зірочки. Ось. І ми дуже довго думали, як би це все назвати, тому що зараз воно в такому пробному тестовому режимі. Багато наших читачів не розуміє, що це таблоїд, і я не даю тому собі розвернутися на повну міць, та сарказму, стьобу і всього іншого, тому що люди просто не розуміють, кажуть, блін, що це Детектор Медіа, про таку фігню пише. Але вже за місяць півтора у нас буде повноцінний цей сайт, який називатиметься Антоніна. Боже, тільки за назву. Я вже готовий бути вашим безкоштовним групі. Я думаю, що телевізійники чудово розуміють, про яку Антоніну йдеться.
не телевізійникам, не медійникам поясню, що скільки років, може, зоб'ї тому, чи скільки, стало усім зрозуміло, такий витік інформації виявився на 1+1, що вони свою середньостатистичну глядачку назвали Антоніна. Взагалі, це така практика достатньо часто на телеканалах, вони візуалізують працівники-аналітики своїх там глядачів, аби журналістам було легше, дивлячись в очі своїй цільовій аудиторії, на фотографію, от, щоб вони розуміли, для кого вони працюють. І ось Антоніна виявилася, на думку наших колег із Плюсів, надзвичайно тупою істотою, для якої потрібно зробити надзвичайно тупі серіали, так, яка взагалі сидить вдома, ну, тому що, як уявлення, якщо це домогосподарка, значить вона тупа обов'язково має бути, варить вона борщі, дивиться за дітьми. І любить Юрія Горбунова. Та, і дуже любить, і от для неї потрібно знімати дуже примітивні серіали, тому що вона не пойме чогось складнішого. Я з цієї точки зору категорично не погоджуюсь, тому що я розумію, що Антоніна достойна більшого, вона може зрозуміти щось краще. І тут яскравий приклад серіалу «Спіймати Кайдаша», який йшов на СТБ. В них теж є якась своя Антоніна, так, очевидно. Я просто не знаю, як на СТБ її називають, але це теж канал для жінок. Вони, справа в тім, що перед тим, як запустити серіал «Спіймати Кайдаша», який став народним хітом, який полюбився багатьом людям, домогосподаркам, недомогосподаркам, всім, вони стрімались його запускати, тому що вони в нього не вірили. Вони думали, що їхня це такі ходять чутки, нам то треба ж зазначати завжди. Це Саша Ткаченко, небось, не хотів, да? Ну, наскільки я розумію, там багато людей скептично ставились до цього запуску. І вони очікували низьких рейтингів. Так, подейкують. Ну, це ж офіційних заяв ніде не було. Подейкують, так, ну, люди в колах телевізійних, що дуже-дуже скептично ставились до запуску і запустили його, тому що там було державне фінансування, тоді ще якраз запустили пітчинги від Мінкульта, патріотичного кіно. Ось. І от думаю, ну, знімемо щось, його не подивляться, звичайно, наші тупі глядачки, але ну хай буде. А тут виявилось зовсім навпаки. Ну, да, що його цікаво. Дуже добре подивились, його повторювали. Я знаю людей, які вже четвертий, п'ятий раз дивляться цього Кайдаша. Кайдаші є на Нетфліксі. Ну, коротше кажучи, це дуже успішний серіал. Він зроблений якісно, він зроблений і масово, і якісно. Так. Тобто це якраз той варіант фільму, серіалу, який сприймається однаково людьми більш простими, більш складними, більш складні люди, та, і вони здатні роздивитись там якісь більші сенси. Шикарний серіал, блискучий люди, серіал. Які там звикли, ну, так, дивитись серіали більш поверхово, вони знаходять собі щось своє, там цікавий сюжет, там є динаміка, там класні персонажі, класні актори. Ось. І тому сталася така історія, яка показала, що глядачі у нас не тупі, що тупими їх вважають телевізійники, і дуже часто це трапляється такий неякісний продукт у нас показують, тому що самі телевізійники, виробники тупі. Серіалів, правильно, кажуть, знаєш, як говориш на себе, на мене переводиш на себе, так би сказав. Да, я просто телевізійник, наприклад. Тому мені можна собі дозволити потрендіти. Те, що ми зараз на телеки, ви нас можете дивитись, да? Таке може бути. Ну, на себе. Це зараз ми з тобою на радіо в ефірі, а потім це ввечері показують на телевізорі, у телевізорі. Друзі, якщо ви це дивитесь в телевізорі, то це ваші проблеми. Не наші з Оленою. Та, розумієте, що я не скажу там за всі канали, але ну, переважно більше. Є там регіональні канали, наприклад, які ну, справді хочуть, стараються свою аудиторію поважати. Є там суспільне мовлення, яке зараз старається це робити. Але все-таки, якщо говорити про комерційні телеканали, то там відношення таке. І дуже часто люди, які там працюють, вони самі не можуть вже давно зробити якісного контенту, тому що вони не звикли цього робити. Якщо ти завжди тримаєш низьку планку, ти не можеш далі зробити чогось хорошого. Я тобі назву приклад. У нас є кастинг-директори, які не беруть в кіно знімати серіальних акторів, наприклад. Да? Тому що вони вважають, що якщо ви працювали довго на серіалах, це стосується, до речі, не лише акторів, ви просто вже не зможете зіграти щось складне.
Це стосується і сценаристів, це стосується і там інших людей, які там працюють. Ну, логіка в цьому є. От, власне, ось така історія. Тому особливо російські серіали. І, ну, та, слава Богу, нас вже не знімаються. Достатньо смішна ситуація виявилась. У нас недавно був Одеський кінофестиваль, який відбувався в Чернівцях. І в нас от буде... Також така подія «Київ Медіа Вік», та така велика подія для медійників, там будуть обговорювати серіали, зокрема. І ось що говорять бідні телевізійники зараз, які знімали серіали. Вони бідкаються, що в них немає бібліотеки, в них нічого не лишилось в бібліотеки серіалів, в них немає що показувати. А чому не можна показувати ці серіали, які є в бібліотеках? Тому що вони з російськими акторами, і тому що вони російською мовою, і вони з російськими наративами. І їм же говорили з самого початку війни, яка, нагадаю, почалася в 2014 році, що перестаньте співпрацювати з росіянами. Ну, розбіжалась. Вони чого казали, ні, відкрито, продюсери казали, що ми не будемо цього робити, тому що це деньги, ми не збираємося позбавлятись такого ринку. І зараз вони сидять, плачуть, боже, бібліотеки нема, нема що показати. Давайте купимо якийсь аргентинський серіал. Ні, вони знімають турецькі зараз. Ні, і наші серіали знімаються, ми розуміємо. Санаторій і пам'ятаємо Незабудка? Цей конкурс. До речі, про санаторій Незабудка, Незабудка. Ходять чутки, що це міг би бути непоганий серіал, оскільки я розумію, там режисер Мирослав Латик. Да. Він, наприклад, Алла зняв... Самойленко розказувала про цей так, серіал. «Королі репу», він зняв чудовий фільм. І тому санаторій Незабудка, попри те, що така назва, яка не викликає якоїсь довіри у багатьох людей, міг би бути і нормальним. Але все-таки зараз ну, телевізійники, вони очікують на державне фінансування, при тому, що на 100% і з моєї точки зору із завищеними бюджетами все-таки. І в дуже стислі... Не тільки на твою думку. І не тільки на мою, так. Ну, тому що, якщо порахувати, просто я скажу цифри, які завжди фігурували в нашому серіальному виробництві. Одна серія, якщо це там, наприклад, особливо комедія, вона задешевше знімається, і вона коротша, ніж там не 40 хвилин, а там типу 20-25. Завжди озвучувались бюджети там $20,000 за серію, ну 25. А те, що просять зараз, ну ті конкурси, які вигравали в Мінкульту, там значно більше бюджети. І тому от питання, чому? І ось повертаючись до того сайту, який я анонсую зараз про Антоніну, я би дуже хотіла, аби цей проект, це, по-перше, буде ну, таке собі продовження цього таблоїду, який я читала це ще з молодих років, це для мене святі речі, оці всі і Дуся, і Медіаняня. Я би хотіла, наскільки це можливо, по-перше, висвітлювати роботу телебачення, взагалі медіа. У мене буде окрема рубрика «Помста Антоніни», де я буду описувати сюжети серіалів, і ви будете офігівати від того. Ви ж цього всього не дивитесь, шановні друзі і панове. Хто це дивиться? Це дивиться велика аудиторія, от, наприклад, я зовсім недавно передивлялась серіал, один з найпопулярніших, який у нас виходив на телеку. Називається цей серіал «Клан ювелірів». Мать це твою. Високошедевральне лайно, звичайно. Я, ну, це, клан це... ювелірів? Так, да, це дуже-дуже... Це репліка на клан Сопрано? Це, розумієш, є такі серіали, які просто простенькі. Ну, простенькі, ти дивишся, там невибагливий сюжет, але тобі не соромно. Ну, ти отак от ручками не закриваєшся. А тут закриваєшся, тому що тобі соромно за те, що відбувається. На Ютубі нині... Там, наприклад, тут перші епізоди 5 мільйонів переглядів, 6 мільйонів переглядів. А це хто знімав коли? Це знімали там щось кілька сезонів, 4 чи 5, 95 серій чи скільки. І що показник успішності, неуспішні серіали не будуть так надовго продовжувати. Цей серіал почав, ну, здається, знімався десь перший епізод 2014, ну, десь, типу, там. Треба уточнити, ну, вже давно. І там, ну, просто, по-перше, він російською знятий. Ну, само собою. Знято там все у Львові. Львів російськомовний, ну, у авторів. Є персонажі, які говорять українською, вони з села.
село, автори показують, ну, хати там, я не знаю, де це знімали, чи у нас в Пирогові біля Києва, чи біля Львова теж є, боже, я забула, як називається, даруйте вже львів'яни. Так, парк теж там, так, да. Так, теж дуже чудовий, класний, там цікаво походити, отакі хатки там, такі, там, де люлька підвішена до стелі, як це називається. І це там люди живуть, так? Да, типу, да. Боже, це ночви, так, здається, це називається, да, да, якщо я правильно розумію. І ось в серіалі показується там 2000-ні роки чи 2010-ті якісь роки, і показується, що жінка та вагітна, яка, яку покинув чоловік, вона вертається зі Львова рускоязичного під Львів в село, і в неї ось така хата, яка була там в 18 столітті, і от серйозно? Вона кладе дитинку на оці ночви. Так, і ось так все відбувається, вона вишива. Ну таке, наче це Катерина, так, Шевченкова. Тобто, якийсь нелогічний абсолютно сюжет. Ну, тобто, перуки моя окремо, треба окрему рубрику присвячувати перукам, тому що я не знаю, за що ненавидять гримери акторів, що вони так їх можуть спотворити. Ну, коротше, це продукція робиться для людей, які ну, просто, не просто хочуть подивитися щось просте і невибагливе, а людей, які, ну, таке враження, що вони плюють на те, що їх просто не поважають елементарно. Ну, це підготовка. Але 5 мільйонів переглядів. Ну, це підготовка була до широкомасштабного вторгнення. Ну, що ж ти хочеш? Ну, чесно кажучи, я не думаю, що автори прям так думали. Я думаю, що багато хто з них, вони просто знаходяться під впливом, знову ж таки, це люди, в яких теж совок в головах. Ну, в нас всіх совок в головах більше чи менше, я вважаю. Але тут дуже сильно, ну, це тема насильства. Там показується, наприклад, героїні, яких б'ють чоловіки, і це норм. Це норм, да. Ну, по серіалу, я не знаю, чи це вони нафакапили з монтажем і з сюжетом. Але ти дивишся і ти бачиш щасливу родину, в принципі, успішну, жінку, яка любить свого чоловіка. От, наприклад, там є сюжет, коли значить, ну, там ювеліри і там тьорки між ними. Ти дивишся старі серіали, да, Ліна? Ну, я зараз передивляюсь, тому що я готуюсь, по-перше, до того, щоб ці рубрики запускати, а по-друге, я зараз маю на меті порівнювати серіали, які зараз знімають, і які знімали до 2014 року. Тобі рівень жовчі в крові треба підняти. Це теж таке може бути. З одного боку, я навіть отримую від цього задоволення, тому що це вже називається, ну, ця крінжа. Лякай мене, пожалуйста. Я тебе дуже люблю. Ну, не треба, не кажи таку, ну, так не можна. Ну, як? Не топчи батькового серця. Ти що? Що ти таке кажеш? В смислі? Знаєш, є такий формат, який багатьом подобається. Він називається «Так погано, що аж добре». І це улюблений формат для багатьох людей, коли ти дивишся, що це настільки погано. Ну, це ти про Верховну Раду зараз говориш. Ну, ні, це ще гірше. Це коли ти дивишся і ти отримаєш задоволення від просто настільки низького рівня. Радість від бабляння в бруді, да. Напевно, що це так, є така. Це називається, як наш митець Лесь Подерев'янський означав, дослідники калу. Да. Ось це про мене. Такий капрадіскурс трошки знову проліз в нашу бесіду, так? Я зрозумів. Значить, це клан ювеліров, так? Так, ну це, я вважаю, що це один з найгірших серіалів у нас, так? Але він один з найбільш популярних також. І я хочу ще наголосити, дуже важлива історія, треба пильнувати, чому треба пильнувати за виробниками серіалів, тому що багатьох із них абсолютно змірщений, як не хочеться пафосно казати, якісь морально-етичні орієнтири, скажімо так. Тому що вони залюбки, от як я говорю про насильство, в цьому серіалі є героїня, яка десь там завагітніла, так, і її тато, заможний ювелір, знайшов там якогось чувака стрьомного і змусив його на ній женитись. Ось, і в першу шлюбну, ну, щоб вона, як порядочна жінка, народила в шлюбі, так? Він пообіцяв йому гроші. Гроші, серйозно? Я тобі це дам... такий от сюжет? Це такий сюжет. Я тобі дам чувак гроші, а ти женишся на моїй вагітній жінці. Це сучасна Україна, так? Ну, це Львів рускоязичний, я нагадаю. Це десь ця історія почалася в там, кінець 2000-х, і ось вони до цього дня це все розтягли. І що відбувається? Перша шлюбна ніч. Вона дерзко йому каже, щоб він вийшов з її кімнати, тому що, ну, ти ж розумієш, чувак, що це фіктивний шлюб. Він їй каже, що ти дура, я тут буду вирішувати, коли мені йти, коли не йти. На тобі помордасам і лягай в койку, він каже. І на другий день в серіалі показують.
як вона з закоханістю на нього дивиться, питає, тобі чай, що тобі подати, чи тобі цукру, і далі показується, яка у них чудова сім'я, і як вона далі, як вона його любить. Тобто, бий жінку і буде норм, домостройчик такий, да? Я, знову ж таки, не знаю, чи це у них щось проблеми із монтажем, тому що все-таки може бути так, що там вирізали якісь сцени, тому що в них там через пень-колоду в цьому серіалі все, але коли ти дивишся, ну, тобто, є якийсь мізерний шанс, що, можливо, вони цього не мали на увазі, та? Але коли ти дивишся цей серіал, що Антоніні говорять автори? Що ну, б'єт, значить, не то, що б'єт, значить, любить, а якщо от повертаємося до Арестовича, що жінка повинна дивитись на чоловіка як на ідола, ага. І якщо вона заривається сильно, починає качати права, починає визбухати, просто треба її придушити або дати їй по мордасам. І тоді вона заспокоїться. Ось це показують нам в одному з найбільш рейтингових серіалів. Друзі, у мене з'явилося бажання зробити одну штуку. Дивіться, значить, я потім після ефіру беру ці слова Лєни, вирізаю. І потім при будь-яких, я кажу, друзі, так навіть Лєна сказала, що це норм. Камон. Зараз, друзі, ви побачите карколомно. Ви всі знаєте, як я ставлюсь до господина Арестовича, просто Арестовича. І якої є думки про цієї людини. Я просто, вибачте, я називаю його простим словом аферист. От такий класичний аферист на довір'ї. От, але зараз я буду захищати Арестовича. Нічого. Ну я ж маю, блін, підтримати. Дивись, ти читала його пояснення з приводу цієї історії? Я, чесно скажу, не читала. На BBC, я тобі зараз скажу, щоб ти розуміла, я не жартую, дивись. На BBC. На BBC. Значить, виходять його коментарі, де він заявляє наступне, що, значить, він каже, буде юридичні наслідки для цих двох пані, які там купили це. Але він каже, ну, звісно ж, вирвали з контексту, але каже, значить, дивіться, ви барани. Каже, в мене дуже довгий семінар, який я надаю, типу, в користування журналістам BBC, хай перевірять, що я там роблю. Каже, я актор. Замінь. І каже, вони вирізали, типу, шматок там, де я навпаки показую от таких чоловіків, а насправді я вчу з такими чоловіками боротися. Що, типу, я просто показував, що є отакий тип чоловіків, які отак робить і отак говорить. Вони, типу, сучки вирізали цей шматок і кажуть, що я такому вчу, а це неправда. Бо в мене є насправді отакий от семінар. Тому, ребятки, будемо з вами в юридичному, типу, порядку розбиратися, а от вам, журналісти, повне відео. Отаке. Ну, бачиш, я це відео повне не дивилась. Я теж. Не от, а вже звинувачуєш. Кенселиш людину. Що ж таке? Справа в тому, що ну це правда. Так, треба подивитись вже те відео, звичайно. Ось дівчата з Палає, які, ну, ютуб-канал Палає, так, вони... Емма Антонюк і... Яна Брензей, здається. Напевно, не пам'ятаю. Даруйте, не пам'ятаю, яка там буква точно. Ну, давно вже веду цей ютуб-канал, мені він дуже подобається, вони піднімають такі різні серйозні теми. Це та сама пані, яка от це додумувалася доколупуватись до 70-річного Іво Бобола з приводу сексизму, так? До речі, хочу сказати, що, по-перше, ну, про Іво Бобола багато чого теж ходить. Та Іво Бобол — це такий персонаж. Але я тобі хочу сказати, що це Емма Антонюк, вона веде, в них є от канал Палай, вона зробила інший ютуб-канал, це «Ніхто не буде дивитись», він називається. І до її честі вона почала запрошувати оце всяких хайпових гостей, щоб там, так, переглядів набрати. Вона справді набрала, але її цільова аудиторія, оскільки вона формувала думаючу аудиторію, виступила проти цього. Тобто її аудиторія сказала, що ми не хочемо цього дивитися, ми хочемо дивитись про книжки, ми хочемо дивитись якісь цікаві розмови. І вона дуже швидко зреагувала, вона більше не робить таких інтерв'ю. А якщо ти подивишся на її канал, вона там запрошує видавців, вона говорить про книжки, вона запустила зараз прикольний ще там підпроєкт, де різні відомі люди розказують про свої улюблені книжки, вони їх розбирають, там Гаррі Поттера розбирали. Тому ось той випадок із Іво Боболом, це в неї такий був експеримент, але мені здається, що Емма Антонюк — одна з небагатьох людей, яка дуже адекватно реагує, мені здається, на критику. Та, ясно, вона і може ображатися, але все-таки вона не плутає хейт із критикою, і вона на нього реагує. Окей.
Питань нема. Тому так... що ми чекаємо від Арестовича, що з чим закінчиться судова справа. Тому що, якщо пам'ятаєш... Я не знаю, чи він подав уже в суд. Це він написав що, просто, щоб... Він було. Написав, я пам'ятаю, коли катавасія відбулася із Спартаком Суботою, він теж, здається, говорив, що він буде оскаржувати все це розслідування, яке на нього вилили, та, що це все неправда, він буде подавати в суд. Але щось ми зараз бачимо повідомлення, що відкрито на самого Спартака Суботу кримінальне провадження, так, і ми будемо дивитися, що з цим провадженням буде далі. Ну, це факт. Ні, ну, про Люсіньку ми зараз ще поговоримо. Люсінька – це не якийсь там діяч чи діячка якогось телеканалу, якщо могли подумати. Ні, це я про так про Арестовича кажу. Але я просто до того, що чи не залишаєш ти можливості того, що дійсно він міг насправді, ну, типу, що це була не рука, знаєш, там, не руководство к дійству, як то кажуть, а, типу, просто взяли, вирвали шматок, де він там що-то там робив, уяви собі, якщо це правда. Хоча, знаючи Люсю, так от, чи не залишаєш ти можливості, що насправді дійсно вирвали з контексту, а насправді він нічого поганого не вчить. Він вчить, як діли так, щоб жінки смотрели мужчину, як не їдила. Може таке бути? Дивись, оскільки ні я, ні ти та не дивилась цього відео повністю, так? І вже не подивимось, тому що те, що виклав Арестович, те, що виклав Арестович, це, ну, теж він міг вирізати там. Ну, він сказав, що він надав журналістам BBC повну версію. Він сказав, що він вирізав в тільки морди, там морди, запитання, та. Так, людей, які були на цьому семінарі, а все інше представив так. Ось так, як є, звичайно, ймовірність. Що це вирвано з контексту, воно може бути, звичайно. Тут немає цих, це треба подивитися це відео, потім там щось, ще щось проаналізувати, тоді говорити. Але ми, по-перше, знаємо, хто такий Арестович, що він міг, це не вперше вже він щось таке говорить. Але, ну що ж, будемо чекати судових розбірок. Слухай, ну, а з іншого боку, ну, дивись, ну, от людини, твоя, ну, я ж маю, типа, тобі тут опанувати, там, ну, дивись, людина проводить приватні якісь там тренінги. Це ж не якийсь там загально там must-have курс. Типу, ти захотів бабки там витратити свої отак, ну, окей. От є люди, яким подобається, коли їх б'ють пльотки, БДСМщики там, є люди, яким подобається там якийсь шибарі. Тобто, там, коли тебе там зв'язують, там душать, ну я не знаю, будь-що. Ну, а є люди, яким подобається Арестович. Ну, умовно кажучи. Ну, типу, є, бувають же різні перверзії, правильно? Ну, от у людей така перверзія, їм подобається Арестович. У нас же демократичне. Чому ми йому забороняємо людям оце каловище заганяти? А може комусь подобається? Ну, він готовий за це платити свої бабки. Вільні люди вступили у вільні відносини. Ні, чому ну, різно, дивись, а? У нас, я і так вважаю, що оця вся історія про те, що у нас демократичне суспільство, так, воно виправдовується постійно, тому що у нас я не пам'ятаю особливо прикладів, коли люди за свої слова, які отримали загальне засудження, якось поплатилися тут своєю класно. Репутацією. Да, ми можемо назвати приклади вже взагалі безпрецедентні, типу Ані Лорак, та, яка ось зовсім недавно зізналася, що вона фінансує фонд, який Мразота. Займається депортацією дітей. Мразота. Тобто це вже причетність до військового злочину. Так, так, так. Ми маємо приклад Світлани Лободи, так, яка ніяк не може, попри свою просто неймовірну наполегливість, назад повернутися на український ринок. Хоча є люди, які її підтримують. Будемо стежити за Вірою Брежнєвою, тому що вона вибрала іншу тактику, мовчати там щось. Менше стрінги і менше слов. Ну, так. Як тобі слоган, а? Менше стрінги, менше слов. Так, я в стилі... Дарю для Антоніни, так? Ось. І ось ми бачимо, що ці люди справді, ну, справді їх суспільство не сприймає. Але якщо ми подивимося на інші приклади, то цілком норма, наприклад, Володимир Остапчук, скільки він потрапляв у різні скандали, це ж коли була ця голодна туса, це ж він написав, це ж він придумав цю визначення голодної туси, він виклав цю фотку, але йому нічого за це не було, його далі продовжують запрошувати, і він улюблений ведучий Держкіно, наприклад, вони його скрізь запрошують. Також от, недавно він теж на своєму ютуб-каналі оце влаштували це 10 з 10 ці всі історії теж про, ну, ви знаєте, цей скандал, про те, як вони дівчат обговорювали, ставили їм оцінки, так, хто там, жінка з дітьми, це ок чи не ок,
А, це там, ж він же, да? Це Люліт Ок чи не Ок, сидять такі троє чувачки. Ну, от знову ж таки, давай я зараз тобі тут буду захищати ліберальні взгляди. Так, а в чому проблема? Ну, дивись, Ютуб широкий, да, не гостинний, але широкий. Ну, не подобається тобі, не дивись. Ну, про плохой канал, ну, не дивись. Це абсолютно так. І так само можна сказати, не хочеш дивитись клан ювелірів, не дивись. Власне? Так, так, але ж ми хочемо, щоб не було таких серіалів, як клан ювелірів. Звичайно, це, безумовно, на цьому ютуб-каналі він робить, що хоче, але глядачі теж мають право висловитися. А може він таке ж саме бидло зібрав і їм подобається таке, ну окей. Ну, але інші люди мають право це обговорити. Розумієш, коли у нас трапляються випадки, коли жаліються на хейт, ви хейтите, так, ви хейтите наш контент, от не хочете, не хочете, не дивіться, от ми так робимо, ви на нас напали, розумієте, право висловитися, воно працює в обидва боки. Якщо ви хочете висловитися так, як ви вважаєте за потрібне, і ви це робите публічно, і ви публічні люди, розумієте, що... інші люди теж можуть так само вільно висловитися по відношенню до вашого контенту. Правильно? Це є обговорення нормальне. І якщо там суспільство скаже, що ваша поведінка неприйнятна, то в нормальному суспільстві ви просто позбуваєтеся хорошої репутації, наприклад. Вас перестають запрошувати, вас не сажають в тюрму, вам на якісь, ну, вас ніхто не б'є на вулицях. Але просто вас там перестають запрошувати там вести корпоративи, тому що вас уже не хочуть бачити. Так? І повторюсь, в нормальному суспільстві, де ця вся історія працює, люди фільтрують те, що вони говорять, тому що вони просто переживають, що вони позбавляться роботи. У нас поки що такої перестороги немає. Тому що ми розуміємо, що можна бовкати що завгодно, тобі за це нічого не буде. З Арестовичем така сама історія. Тобто я... Ну, Арестович, це, вибач, тут, Лена, я з тобою, я не те, що не погоджуюсь, я просто продовжу твою думку. Арестович, це дуже інша проблема, я про це, власне, і писав, що мені здається, ну, проте тут весь всю ту чепушню, його це понятно, але його ж проблема не в цьому. Головна проблема Арестовича в тому, що ця людина тепер для мільйонів не дуже розумних людей асоціюється з владою. Це людина, яку мало того, що запросили ще до війни великої, але з початком війни цій людині довірили право, правда, не дали офіційного статусу по факту, але дали право бути, по суті, голосом влади. Тобто для мільйонів, десятків мільйонів людей ця людина асоціювалася з, ну, з тим, що вважає влада. І тепер, коли він це говорить, він має от таку легітимність. Ти це розумієш, чому проблема? Це найбільша? Якраз легітимізація, це слово, яке ми часто вживаємо. Да? Тут якраз це одна із цих прикладів. Це найгірше. Я підозрюю, що для закордонної аудиторії теж його слова, напевне, мають якийсь вплив, тому що його ж асоціюють з... Нічого, скоро ми ще в Верховній Раді, Ліна, побачимо. Ну, є ж така думка, я не знаю, наскільки, тому що я тут не дуже маю компетенції про це говорити, ну, та на політичні теми, але ж раніше часто говорили подейкували, знову ж таки, про те, що та готується, чи має готуватися я якась та партія, та, яка буде розрахована. Я не знаю, хто її буде фінансувати. Ага, ну, значить, це така стандартна схема, напевно, що в політиці, та, коли готується якась партія, яка контролюється якоюсь поліцилою і яка має окучувати якусь певну аудиторію. Та-ра-та-та-там. А ось, і в нас, оскільки є ще якась певна кількість, як це так коректно назвати, чи проросійських людей, чи людей, які все-таки не перейшли цей етап від проросійськості до чогось притомнішого. Із клану ювеліра. Ну, десь приблизно так. І це люди, які теж будуть голосувати на виборах, для них треба якась поліцила. І от навіть там говорили, що може бути там і Спартак Субота там, і Арестович. Клан Говноєдов, я б назвав. І там ще шесть, так. Та. І тому я, звичайно, з Арестовича можна сміятися. Знаєш, як цю партію треба назвати? Партія вихідних. Партія вихідних? Ну, субота там, Арестович. А, типа, точно. Вам буде легко, там, типа, знаєш, партія вікенду. Да? Чорт, блін, пора закінчувати цією херньою займатися, тут піду, краще бабки зароблю. Реально, попередую всяким дурачкам ідеї, а? Ліда, як думаєш? Я думаю, що це хороша. А тебе візьмемо стилістом. Стилістом, я буду всіх надівати леопарду. Партія леопарду у вікенду. Леопарди України. Раку, да. Да, це непогано, кстати. Це прям неплохо. Ладно,
Давай ще один срачі генеруючий момент. Ну, про це, Куркова? Ну, ні, ну, це, ні, ну, я не хочу це зводити, хоча пан Курков мене відфрендив після того, як я написав. А він багатьох відфрендив, до речі. Ну, це його справа. Я, по-перше, взагалі думав, що він взагалі не знає, хто я такий, а виявляється, знав. Напевно, слідкував. Я, на речі, не тегав його ніколи, там, не особливо не лайкав, просто там з френдзерів був 10 років тому. Наче слідкував. Ну, менше з тим, це його особиста справа і особиста сторінка, мене це взагалі не обходить, я не про це. Я просто хочу перед тим, як Єліні передам слово, щоб ви просто розуміли, чому і це не тому, що нам хочеться там по кісточках побігати чергового письменника і так далі, ні. Це питання про, в принципі, те, що, ну, українське суспільство, мені здається, нам варто зрозуміти, що та, ну, скажімо так, стратегія чи політика, якою ми керувалися з початком війни, вона зайшла потихеньку, заходить в тупік. Це стосується і політичної компоненти, і економічної, і військової, але і культурної, друзі. І чому так важлива ця історія з Курковим? Тому що він підняв дуже важливу тему. І ми вже не перший раз в цій студії це обговорюємо. Як нам поводитись, ну, в розумінні того, що наш проект кенселінгу Росії провалився? Ніхрена їх ніхто кенселити не буде. Вони продовжують їздити, вони продовжують ендорсити себе, як тільки можуть. При цьому суть конфлікту, нагадаю, перед тим, як Лена все вам пояснить, полягала в тому, що нібито була якась домовленість там між українськими письменниками, ну, конкретно Артем Чех там був, і Андрій Курков, що, значить, вони не беруть участь в певних... Ні, Курков з цим не... Дивись, питання в тому, що, якщо починати з самого початку, да, то питання виступів чи не виступів взагалі співпраці з росіянами за кордоном і цього всього діалогу, до якого нас постійно схиляють цивілізовані країни, які хочуть, щоб ми з Росією помирилися, або ні, щоб ми, українці, помирилися з хорошими росіянами, тому що вони теж жертви режиму, і ми повинні воз'єднатися із Шендеровичем терміново і разом боротися проти Путіна, і тому що it's Putin's war, і от Путін піде, прийде Навальний, і нарешті Росія стане демократичною країною, і ми всі заживемо чудово і прекрасно поруч по сусідству. Насправді ні. А ось. І почалася ця дискусія, і вона дуже сильно еволюціонувала. Так. Тому що ми почали спостерігати, що щось працює, щось не працює. Ми почали вилазити з своєї інформаційної бульбашки, бачити, яка є реакція за кордоном. При тому, що, знаєш, як дуже часто говорять там музичні менеджери, або кіноменеджери, що там не можна говорити, що ми виходимо на європейський ринок. Ми треба говорити, що ми виходимо на австрійський ринок, на чеський ринок. Це правильно. Так? Тому що кожна країна відрізняється між собою. Те саме, якщо ми говоримо про культурну дипломатію. Тобто це теж така популярна фраза вже стала, культурна дипломатія. Я дуже тішусь, тому що це дуже важливо, коли культурні діячі своїми творами мистецтва і собою, своїми інтерв'ю впливають дуже ефективно. Ефективно, тому що мистецтво – це емоції, це історії, це дуже ефективний інструмент, яким ми дуже довго не користувалися. І от зараз ми починаємо промацувати цей ґрунт, багато помиляємося. У нас було, навіть був ренесанс кіно. У нас почали з'являтися купу стрічок, які почали щось вигравати. Ні, це правда, так. А потім у нас прийшов Андрій Єрмак. І Марина Кудерчук. Марина Кудерчук – це наслідок уже, я навіть, що там її прізвище називати. Пішов Андрій Єрмак. Далі те, про що ми з Ліною вже трендимо 3 роки в ефірі, розумієте? До речі, я зазначу, як сказала Алла Самойленка, яка в цій студії сиділа якраз тиждень тому. У нас буквально з наступного року очікує гігантська яма. У нас більше нема кіно. Того, яке лежить загашнику. Так. А нового у нас нема, бо нове у нас ще є. Що? Санаторій Незабудка, на який у нас виділяються всі бабки, на канал Дурдум, формально вони оформлюються. Правда ж, Лена? Я ж не брешу. Правда, так. І якщо ми говоримо про культурну дипломатію в сфері кіно, то що це означає? Це ж не просто фільми. Це фільми, з якими наші режисери, режисерки, митці, знімальні групи їдуть на Каннський кінофестиваль, де є росіяни. Берлінале. Берлінале, Венеція, Санденс, будь-що інше. Спілкуються з глядачами, дають інтерв'ю. Це через їхнє кіно, дає їм доступ до величезної аудиторії, щоб вчергове сказати, ось ми, українці, така у нас позиція, подивіться наше кіно, по-перше, подивіться, як ми живемо, що в нас є класне кіно, що, ну, це емоційне залучення, це дуже важливо, так? І ми можемо, справді, я з Аллою Самойленко погоджуюся, у нас лишаються, справді, ну, як деякі кінематографісти оптимістично кажуть, що ми там, наприклад, дотягнемо ще до Канн наступних, а вони відбуваються там в
в квітень, наприклад, травень. Ось ми, може, трошечки ще дотягнемо показувати свої фільми, а далі все, нам немає що показувати. Кіно знімається довго, якщо це хороше кіно. І так насправді буде яма, тому що в нас зараз немає фінансування, навіть якщо фінансування, наприклад, з'явиться в наступному році чи там через рік, все одно треба буде дати час для того, щоб ці фільми знялись. Ну, наш Мінкульт, те, про що ми з тобою теж постійно говоримо, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, друзі, в чому злочин господина Ткаченка. Це людина, яка казала, що нема грошей на культуру. Хрен з тобою, що нема грошей на культуру. Чи ж ти? Ну, реально, зловмисник, по-іншому не назвеш, коли європейці пропонують тобі гроші, а ти, і від тебе вимагається просто якась символічна, ну, щоб держава Україна там 100 гривень написала, що вона дає на зйомки. Ну, я утрирую, звісно, не 100, там, ну, там, пару тисяч гривень, просто для проформи. І що робив Ткаченко? Відмовлявся. А чому? Тому що нелояльні. Тому що зачем ми будемо нелояльним давати знімати кіношечку, правда? Дуже багато таких різних штук було. Мені режисери розказували, режисерки про якісь там спільні проекти розказували часто, скільки було проблем від того, що їх, ну, режисерів, хлопців, з великим трудом випускали за кордон або взагалі не випускали, і вони не змогли поїхати на якісь там події і виграти конкурс, наприклад, теоретично своїм проектом і отримати якусь ще частину бюджету. Це дуже важливі історії. Ось. А якщо ми говоримо далі, будемо говорити про ці діалоги з росіянами, до яких нас схиляють. Яка в нас відбулася еволюція? Спочатку ми їздили, ну як ми, я просто за цим стежу постійно, так, і це одна з тем мого дослідження, коли наші митці їздили, так, от вони спочатку що говорили про те, що треба cancel Russian culture, і вони зрозуміли дуже швидко, що це не можна вголос промовляти ніколи в житті, якщо ти не знаходишся в Польщі або в країнах Балтії, тому що це сприймається як дикунство, люди не розуміють цього, і я закликаю завжди розуміти цих людей, які знаходяться в там Німеччині, які знаходяться в Франції, та які знаходяться в Італії, так. Тому що давайте згадаємо, що у нас було до 2022 року, да, до 24 лютого. Ми теж дуже були занадто лояльні до росіян, у нас і були спільні проєкти, і російську мову в нас не можна було чіпати, бо як це ж так, це ж не ліберально, все змінилось. Ну, у нас це змінилось, тому що у нас надзвичайні події почали відбуватися, і вони змінили це все. А у Франції, в Німеччині не відбуваються надзвичайних подій. Їм не будуть вони нікого кенселити. І тому, оскільки ми не займалися кенселингом росіян до початку повномасштабної війни, і це теж сприймалося як це так. Концерти були російських виконавців, і у нас на телебаченні було повно цих росіян. Та й вони після 24-го числа теж, але до 24-го у нас і Собчак була на цьому на телеканалах, і хто завгодно був, ось про Навального. Вони зараз у нас є. Про Навального, так, ми цілі, я пам'ятаю, коли його отруїли, які у нас телемарафони були на телеканалах, бо цілодобово ми говорили тільки про Олексія Навального і про те, як він героїчно, значить, справляється з цією російською системою і отруєнням. І тому, звичайно, будь-які розмови про те, що треба скасувати російську культуру, вони не працюють. Треба використовувати іншу риторику, і це надзвичайно складна робота оцієї культурної дипломатії. Це не, ну, от коли ми говоримо там оці всі речі, особливо літературні, так, чому вони відбуваються, тому що начебто наші письменники дійшли всередині до консенсусу, що не будуть вони йти на діалоги публічні із будь-якими росіянами. Це сталося після скандалу з Андруховичем, який вирішив поговорити із цим, господи, як його, Шишкіним. Курков так само з ним говорив. Ось. І ще там були якісь випадки. Це люди попереднього покоління, давай скажемо відверто. Ну, наприклад, попереднього покоління Оксана Забужко, ну, вона не йде на діалоги, хоча Забужко. З іншого боку, вона дозволила і багато інших письменниць видати свої твори російською мовою для... Ой, Боже, якогось інституту, ось, і вони це аргументували, пані Оксана це аргументувала тим, що це для кафедри, яка вивчає слов'янські там мови і літератури, і оскільки студенти володіють російською і нічого не знають про українську літературу, їм запропонували вивчати українську літературу через російські переклади, тому що вони більш ніяк не зможуть прочитати тексти Оксани Забужко, Марії Матіос там і так далі. Отаке було пояснення, але якщо ми говоримо про діалоги, то начебто
такий консенсус в літературному середовищі був, що ми не йдемо з ними на діалоги. І тут пан Курков чомусь вирішив піти на діалог із Машою Гесен, при тому, що це людина, з якою був пов'язаний серйозний конфлікт у травні. Наші письменники, нагадаю, Ірина Цілик, Артем Чех, Артем Чапай, вони поїхали на події в Нью-Йорку, Нью-Йоркський фестиваль літературний, їм організатори пообіцяли, що вони не будуть запрошувати росіян, але вони справді переплутали, вони думали, що наші письменники кажуть, що вони не на одній події не будуть росіянами, а вони мали на увазі, що взагалі на всьому фестивалі вони і от мені будуть. Здається, тут уже ґрунтовно неправильний підхід. Бо от мені здається, от може я, вибач, я влізу, от мені здається, до речі, організатори були праві. І наша позиція мала б така, на одному заході, тобто мається на увазі, за одним столом? Ні. Вибачте, давайте ми зараз будемо відмовлятися від всіх заходів, куди приїжджає Русня. Ну тут тоді навіть, вони будуть говорити, а ми будемо мовчати. Шикарний підхід, розумієш, правда? Розумієш, тут навіть не в тому справа, ну і в цьому також, справа в тому, що ми тоді непослідовні. В Канни ж ми їздимо, а Канни дуже проросійський фестиваль, він там дуже багато росіян. Чому ми тоді не відмовляємося від от Канни? От теж питання. Тут питання в тому, що от я говорю про складність всього цього процесу. А що складно? Мені здається, все просто. Ми маємо нести свій наратив. Нам нема про що з вами говорити. Вас теж запросили, нам дуже соромно, ідіть, ми говоримо про своє. Ну і все. Ні, нас хочуть запрошувати разом із ними. А от ними. Разом ні. Ну от пан Курков погодився. Ну, от тому знаєш, я і вважаю, він був неправий. І він відстоює свою позицію, що він, що це його вибір, зрештою, я з ним згідна. Він людина, в нас демократичне суспільство, він знаний наш письменник, він має право погодитись. Має. Він має право на свою думку, так само, як хтось має право цю думку критикувати, і це в жодному випадку не треба одразу називати хейтом, як нас оце все прийнято. Мене це, чесно кажучи, підбільшує, коли щось не так скажи, з ким не погодься, це так. Одразу починають плакатись, що це хейт. Але питання в тому, що він не просто з росіянкою, з росіянами, Маша Гесен, вони, та? Вони не бінарні, і от він з ними не бінарні люди, вони, ну в нашій мові це справді по-дурацьки звучить, тому що в англійській мові на небінарних людей говорять they, і це нормально звучить. У нас вони звучить не дуже ок. Розумієш? І в тому питання. Тому, коротше мені кажучи... Мені прокидається внутрішній Арістович, коли ти мені починаєш це говорити. Ні, це розумієш, подивися серіал «Секс освіта», і я думаю, за 3 сезони ти все... От, Оля, ти серйозно зараз скажи? Ну, розумієш, є багато, ну це справді, є багато видів гендерів, як виявилось. Правда? Їх є дуже дофігіше. Ти знаєш, от як потім, як виявляється, як тільки людина повертається в свій стандартний стан вибору життя і смерті, всі різко згадують, хто вони є насправді. Ну, треба зрозуміти, що все-таки життя в цивілізованому суспільстві, воно робить людей такими, більш по цій піраміді масла знаходитися в іншому етапі, але все-таки я з великою повагою ставлюся до самоідентифікації людей. На здоров'я. Ось, якщо людина, яка мені навіть не подобається, каже, що до неї треба звертатися вони, я звертаюся до неї вони. Ну, як до неї не звертаюся, тому що я не збираюся з нею вступати. На здоров'я. З ними вступати в діалоги. Але, коротше, в чому причина? В чому Маша Гесен взагалі чого? Тому що якраз тоді, коли наші троє письменників поїхали оце в Нью-Йорк, до речі, самі організатори сказали, що так, це ми нафакапили, ми перепрошуємо, так, ми вас неправильно зрозуміли, і вони скасували той виступ росіян. І Маша Гесен, які мали модерувати цю дискусію, вони почали обурюватися, роздавати інтерв'ю везде і казати, називати наших письменників злими українськими письменниками. Гірка іронія, чи я не знаю, як це можна назвати, в тому, що Вікторія Меліна, щоб їх потролити, сфоткалась тоді, у їй зробили футболку «Cruel Ukrainian Writers». Writer, да, і вона сфоткалась у цій футболці, так, на знак підтримки своїх колег. Ось, і буквально за півтора місяці Вікторії не стало. На жаль. І тут теж такий показник, а Артем Чех, який ось теж cruel, жорстокий український письменник, він по приїзду до України, коли він повернувся вже з цього фестивалю, де їх так називали, він поїхав і під Бахмутом ледь не помер теж. Ну, тобто, це така історія. І ось, власне, цей срач тоді розвели Маша Гесен. Ну, понятно.
І зараз Курков погодився говорити з ними. І, чесно кажучи, я прочитала цю розмову. Я б не сказала, що ну, багато людей сказали, що ок, нормальна розмова, але... Я б не сказала, що вона чимось була потрібна, що пан Андрій якось відстоював нашу якусь ідентичність. Більше того, до Маші Гесен є багато питань. Ось недавно, буквально, як говорять там, що вона насправді така липова лібералка, що насправді вона відстоює так чи інакше, свідомо чи несвідомо, якісь кремлівські наративи. І це правильно, тому що вона написала дуже багато матеріалів, які дуже сумнівні. Вона там і говорила про те, що на Західній Україні притісняють права російськоязичних людей. У мене тато був російськомовною людиною, ніхто його не притісняв за все його життя. І він від цього не страждав. На Рівненській області він жив. Але хочу сказати, що я не буквально от зараз я перечитую Пітера Померанцева, його книжку, про те, як він 2000-ні роки, як він приїхав до Росії, до Москви, працювати на російському телебаченні. І він достатньо цікаво розказав про цей весь досвід. Як там утворювалась Russia Today, як телебачення почало робити ставку на розважальність, як телебачення почало контролювати за допомогою телебачення, Кремль почав контролювати всі сфери, зокрема і гумор, і все-все-все. І ось він розповідає про те, як це він розділ є про Суркова, так, в нього. Хто такий Сурков і що він взагалі виробляє. І там він розповідає, що він в якийсь момент його запросили бути консультантом на ліберальний проєкт СНОП. Так, і ось він розповідає, що він прийшов туди, і там всякі були хіпстери, такі всі модні, за демократичні, за ліберальні цінності, всі з хорошою англійською мовою, всі такі, типу, за западного мишлення. І от він говорить, що керувала цим СНОБом тоді, ну, як він пише, він її не називає, що російсько-американський, яка журналістка, борчення за права ЛГБТ, тра-та-та. Ну, мається на увазі, звичайно, Маша. І він говорить, що вона писала багато... Вони писали багато різних матеріалів в західні медіа, але всі вони були просякнуті теж кремлівськими наративами. І він розповідав, що СНОП фінансував Міхаїл Прохоров, який теж був близьким до Кремля, і він завжди був, боже, як це в них називається, спеціальне слово є, ну, підставний кандидат, який вдає себе ліберального. Здається, таке до медійників їхніх таких ліберальних якось їх чи Чебурашки називали, чи як Варламова вони називали якось, до політиків теж така є історія. Лена, ось. А от якщо ви хочете дізнатися продовження цієї історії, друзі, підписуйтесь, як тільки з'явиться сайт Антоніна, на нього і на всі сторінки, і на сторінку, звичайно, самої Лени Чеченіни. Дякую тобі дуже за розмову. Не дружіть з Руснею. До зустрічі.